мій, один з моїх стрійків, Лео Рудницький, брат мого батька, який був потім суддею в Сяноку, то він під час польсько-української війни, як була та, та Західноукраїнська республіка, то його зробили якимсь суддею чи кимось, в кожному разі був якимсь дуже великий той. І один раз розказував моєму батьку, а батько був каліка, батько не міг, батько був горбатий, якийсь сколіоз був. І той, і розказував, що, що той, що десь зловили якогось шпігуна польського і мали його розстріляти. І прийшла його жінка, почала дуже плакати, і він його відпустив. Мій батько, який був досить толерантний, все, скінчив з ним взагалі до кінця життя, з ним не мав жодного, жодного того. Як він міг так зробити, що по суті зрадника відпустити?